Вітаю вас під абажуром. Нині говоритиму про експерименти в театрі. 30 березня 1922 року в Україні був заснований суперекспериментальний театр, який залишив величезний слід в історії культури України – театр «Березіль». І от тому ми будемо говорити сьогодні, я не знаю, чи тільки про експерименти, власне кажучи, про те, наскільки ці експерименти впливають на наше з вами життя. І будемо говорити з художнім керівником театру Старицького Анатолієм Пундиком. Добрий вечір, Анатолій Петрович. Добрий вечір. Так от все-таки театр Курбаса. Чому це така от знакова річ для України? І мені здається, навіть і для світу. Безумовно. По-перше, мене вразила пропозиція провінційної телекомпанії говорити про таку надзвичайно круту, серйозну річ. Це може говорити тільки про непровінційність мислення. Дякую. Тому що дійсно, я не знаю, хто ще сьогодні в Україні де буде говорити про цю безумовно видатну, величну постать одного, як на мене, з найвидатніших українців. Чому найвидатніших? Тому що він намагався змінити спосіб мислення українців. В чому велич Курбаса? До 1905 року український театр був надто обмежений. Переклади зарубіжних п'єс українською мовою були заборонені. І тому вже в Європі вже був Ібсен, вже були автори зовсім іншого. Вже починався авангардний театр. Починався, не знаю, чи авангардний, як сучасний. Це була інтонація того часу. На жаль, український театр все тягнув за собою от той побутовий театр, який був нав'язаний обставинами. Тому що українською мовою писалися тільки п'єси такі, які не виходили за рамки домашнього вжитку. Якісь такі українські теми, маленькі, смішні українці. І от Курбас вивів українську культуру, спосіб мислення на зовсім інший європейський рівень. Намагався і багато в чому вивів, тому що і показав, що і українська література може бути великою європейською літературою. Я насамперед маю виставу на увазі виставу «Гайдамаки», яку він поставив тоді в Києві ще, в Молодому театрі. Це було щось абсолютно фантастичне, невідоме тогочасним глядачам. Люди, можливо, не все розуміли, але вони відчували. Відчували, що це щось абсолютно нове. І так Шевченка зробити, так показати вживу. Бо одна справа, коли ти читаєш Шевченка, маєш якісь свої фантазії. Це якась як непорушна класика, до якої навіть доторкнутися. І раптом такі підходи. Я вважаю, що «Гайдамаки» це, напевно, була найбільш видатна така постановка Курбаса. Ще в чому велич Курбаса? Він робив і зробив театр самодостатній. Тому що до Курбаса український театр був нижче літератури. Література була вище, бо це слово, це написано. А театр – це десь така ілюстрація літератури. Курбас зробив український театр самодостатнім. За що і постраждав. Все-таки, чому він був таким неугодним у цій системі радянській, цій репресивній машині, і зрештою згинув на Соловках, і навіть могили його немає. Так, десь, в 37-му році. Біле море. Так, як і багато і письменників того часу. Та винищено покоління, яке винищено європейське покоління українців, воно винищено. Тому що навіть, якщо зараз, скажу чесно, згадати, Валеріан Підмогильний, хто знає Валеріана Підмогильного, так? А це український екзистенціаліст. Безумовно, і таких людей сотні. І таких людей сотні. Так от все-таки чому? Розказую чому. Тому що на виставах Курбаса треба було думати. Побутова вистава, яка там Тиночок, там Галя, там Іван. Зрозумілі про всі речі. Як казав російський класик, писателі пописывают, читателі почитывают. Таке.
А Курбас, як я завжди от зараз кажу своїм акторам, тільки прибіг з репетиції сюди на цей ефір, ми постійно говоримо про Курбаса. Тому що мене вчили п'ятеро людей, які з ним працювали в Харкові. У нас є таких троє акторів, які вчилися. Ще навіть раніше мене, які ще застали ще більше людей, які працювали. Особливо Роман Олексійович Черкащин, наш земляк. Видатна абсолютно постать, єдина людина молода, яка на зборах. Одна людина не зрадила на тих зборах, де всі клеймили позором. Да, навіть дружина Валентина Чистякова так скромненько промовчала, витончено одягнена з французької мови. Ну, це таке інше. Це вже зовсім інше. І я і зараз кажу от своїм акторам, тому що ті люди це в мою голову внесли. Вистава відбувається не на сцені. А в голові людей? Абсолютно. Задача театру – спровокувати нашу думку і сформувати потрібну театру думку. Але при цьому глядач починає думати. А думаючі люди були вкрай небезпечні для совєтської власті. Ну, це правда, але крім того, ми ж з вами вже і говорили перед ефіром, правда, я додала те, що все-таки не любили тоді, щоб надсміхалися над якимись такими вадами, оцей сарказм, ну це вважалось недоречно. І ми говорили про Мину Мазайла, так, Куліша? Про пана Мазініна. Про те, що як він, ну мені здається, що це супер актуально. І от наскільки це могло би вплинути, наприклад, якщо би все-таки той театр тоді Березіль розвивався далі. І от всі сміялися над людиною, яка хоче з Мазайла стати Мазініним, так? То не було би зараз ЛНР, ДНР. Тому що люди вже би зрозуміли, що можливо, це цікава, насправді смішно. Цікава така паралель, доречна. Я зовсім недавно прочитав всі п'єси Куліша. Хоча, до речі, у них з Кулішем були дуже складні стосунки. Куліш не до кінця ще розумів. Експериментів. Мені таке враження, що Куліш до кінця не розумів, які він величні п'єси написав. Да? От. І той же Мина Мазайло, народний Малахій, якого я хотів ставити, а потім вийшла Республіка, вона більш остріша, який хотів фанатично переробити, створити нову людину. Але, на жаль, це не вдалося, як, до речі, не вдалося Курбаса. В чому ще один з таких парадоксів Курбаса? Ну, це час. Він настільки вірив в революцію, в усі оці зміни. Він стільки зробив агітаційних речей якихось, да? От, наприклад, була в нього така вистава вже в Харкові, вона називалася «Початок», да, українською мовою. Там мова йшла про цього терориста Каляєва, який застрелив. Да? Це був романтичний герой, який, і він підносив цього вбивцю, тупого терориста, зробив його романтиком, зробив його якоюсь такою, ну, божественною фігурою. Бачите, до Анатолій того Петрович, часу. Але ж поетизм, це, я думаю, його змінився, коли він от сам став ворогом народу і опинився в таборах. Звичайно. От в цьому. І це я уявляю, знаєш, як йому було, так, коли я ж про це і кажу, це зробив, просто неможливо. Коли він вони переїхали в Харків з Києва, там була маса студій, бо там паралельно були студії, де навчалися люди. Був театр, який працював в Білій церкві. Театр і стаціонарний театр в Харкові, який треба було заробляти, заробляти гроші. І більше 200 людей, молодих людей, займалися в цьому театрі. І тому всі харківські свята, всі карнавали, ну тоді ж їхали це на машинах, там і воєнні стояли, і матрос тащить пулемет, зараз він вступить в бой, і красногвардійці. Всі оці великі речі такі, масштабні агітаційні постановки, це робив Курбас зі своїми людьми. Так що та совєтська власть, але совєтська власть мала гостре око і дуже тонкий слух. Вона думала на перспективу. Звичайно. Там ще, знаєш, такі речі особисті. От. Микитенко, там ще були проблеми, Куліш, проблеми. Це письменницьке середовище, яке... Це був час і період пристосування. Люди є люди.
А цей був романтик, який щиро вірив, що романтиків гідрореволюції пожирає персими. Персими, бо вони такі смачненькі, солоденькі романтики. Да. Але найбільша небезпека – це ота воля, яка була в Курбаса, воля насамперед в голові, вільність думок. Ну, не тільки думаю, що там Віденський університет, філософський факультет. Так, зрештою, так, він був філософом. Двома мовами говорив, чотирма читав, що там німецька і ця, італійська. Це ні, було... ну він був 100% небезпечний. Звичайно. Він був гірший за терориста. 100% він був гірший від Каляєва для совєтської власті. І тоді дуже тихенько його товариш, з яким вони починали в Львові, Над Петрович Юра, оце... інший. Це не значить, що це добре, а це погано, але це зовсім інше. От театр Франка, да, реалістичний. Да, ну, так званий реалістичний. Це був театр пристосування до тодішньої влади. Як пристосовувались харківські письменники, які жили в одному будинку, будинку письменника в Харкові, де я не раз бував, і всі, хто вчився в Харкові. От. І це люди є люди. Бачите, як цікаво, це історія пристосуванства і трагедії водночас конкретної людини. Любе пристосуванство призводить до чиєїсь трагедії, якесь пристосуванство. Так, і я завжди згадую таку історію, коли вже Курбаса забрали, і один з акторів театру «Березіль» поїхав в театр Франка. От. І на репетиції Гната Петровича. А Курба завжди аналізував, він вчив людей, акторів мислити, задавати питання. Чому, як? А може так? Тобто це був диспут, да? Ну, він виводив якийсь філософський рівень мислення людей. І цей актор, Гнат Петрович, ну сам актор, да, такий небанальний, і як режисер щось ставить, розказує, щось показує. А цей актор каже: вибачте, Гнат Петрович, а що я в цій сцені, що тут відбувається, ви мені розкажіть? І що я тут роблю? Ну так, як Курбас його вчив. Та? Яка моя тут задача? Гнат Петрович так зупився, каже: задача, яка в сраці задача, обтрусюйся. Анатолій Петрович, жаль, що ефір у нас вже добігає до кінця, але я хотіла би все-таки поговорити ще й про експерименти в сучасному театрі. От наскільки Курбасу, то ви кажете, що ви щодня на репетиції згадуєте про Курбаса, наскільки все-таки Курбас повпливав на сьогоднішній день нашого театру, припустимо? Він повпливав на тих, хто серйозно займається професією. Курбас, згадує Черкашин, каже: ми кожен день, день і ніч були в театрі, молоді всі, в чому була... така фішка цього театру. Всі були молоді, не було так званих зірок. Всі були рівні, да, і всі щирі були в освоєній професії. Вони постійно займалися спортом, займалися фізикою, займалися тренажами постійними. Є два виразних засоби в актора – тіло і голос. Але це треба розвивати щодня. Оце ми намагаємося. На сьогодні Курбас – це просто суперпрофесійна людина, яка встановили класичні канони. То, що колись було авангардом, сьогодні є, ну, абсолютно зрозумілими, вкрай потрібними речами. Він як ніколи сьогодні потрібен. Тому що оце поганий період, театр дуже багато втратив. Театр перейшов на такі п'єски. Ну, якраз ваш театр був в глибокому періоді пристосуванства. Можливо, да, це доречно. Я думаю, що це доречно. І ці п'єски всі не вимагають акторської техніки, пластики, голосу. Вони не вимагали цього. І потихеньку, це не тільки нашого театру стосується, люди втрачали форму. Їм здавалося, що так добре. Та? І все було добре. Зарплату платили, звання давали, ще щось там. От. І... Але от зараз приходить час, шара закінчилася. Приходить час якісного працювати. Мистецького продукту, якісного. А щоб зіграти хорошу музику, треба мати гарний інструмент. На поганій скрипочці можна пропілікати, але для того, щоб зіграти велику музику, в театрі музику, зараз є гарні інструменти? Є. Вони ще тільки, їх треба, вони ще не налаштовують. Настроювати. Десь трішки підтягнути струночку, десь просто треба уважно до кожного. Але це... можливо, при єдиній умові, що кожен цього хоче. Та що Курбас, він нікуди не щас.
Для мене, в всякому разі. Виходить, що він зараз між нас і він сучасний? Безумовно, безумовно, як ніколи. Серйознішими вимогами до професійності людей, які займаються театром. А в Україні це зараз актуально, як ніколи. Не тільки це стосується театру. Ми знаємо, що таке професійність. Да? Всюди. Да. Державою нема кому керувати, щоб театром вже знайшли. Ну, Анатолій Петрович, керувати. Але все-таки от абсолютно вже пару хвилина залишилася. Розкажіть про ту прем'єру, яку ви готуєте. Тому що я думаю, що там ви теж поекспериментували, знаючи вас. Дуже важко розказати про виставу, але я би газетярям, да? Так. І не люблю розказувати про виставу, це треба дивитись. Я б так написав, не робив статтю велику в газеті, бо там є привід для великої розмови, а взяв би цю площу і великими буквами написав. Не знаю, як коментувати цю виставу. Такого я ще не бачив. Це треба подивитись великими буквами. Це найкраща реклама. Да. Але те, що ми зробили дуже серйозний крок до якогось іншого театру. Звичайно, молоді люди. В мене півроку пішло не стільки на виставу, стільки на їхнє навчання. Щоб люди зрозуміли, що таке. Я хотів їм привити смак до аналізу текстів. Та, що Черкашин. Так у вас там привик. Зовсім молодий склад акторський? Ну, головні герої, безумовно. Там всі і класики наші, а головні зовсім молоді актори. Це вже інтрига. Це вже інтрига. Це для театралів, звісно. Як буде, не знаю. Завжди якісь хвилювання, переживання, тому що вона складна по формі. Там музика, там живий оркестр, там мелодія, яких оркестр ще не грав. Там наші співають. Я навіть ніколи не думав, що ми так зіграємо. Просто ура оркестру і нашим солістам. І коли ж нам чекати цього дива? Ну, дасть Бог, 10-го. 10 квітня. 10 квітня буде перша вистава, далі 17-го, 20-го. Ну, маємо надію, що... Лесь Степанович би подивився на нас, каже, ну нічого, дещо може бути. Я якраз про це хотіла сказати. Як би він оце цікаво сприйняв вашого рогоносця? Дещо може бути. До речі, він Кормінлінка теж ставив. Золотопус. Вистава не дуже була вдалою. Не вся харківська публіка не дуже зрозуміла. Тобто, ну чисто випадково так сталося. Я дуже люблю цього автора. Тому... Ми сподіваємося, Анатолій Петрович, що хмельницька публіка зрозуміє нащадків Курбаса. Там нема нічого такого складного, що чогось можна не зрозуміти. Це дуже інтимні речі, ми там писали вистава для дорослих, бо це такий еротичний фарс. О, Боже мій, це найкраща вже реклама прозвучала. Але там дуже серйозні філософські речі. Ми завжди в стосунках чоловіка і жінки. Найбільше філософії. Ой, мені здається, це супер-класне завершення для нашої програми. А насправді хочу сказати нашим глядачам, що не бійтесь експериментувати і не бійтесь бути вільними. До побачення.